Розумне відеовічко, що це таке, зараз будемо розбиратися. Підтримка Wi-Fi, подвійного аудіо, нічне бачення, в режимі очікування працює акумулятор 3 місяці і відстеження руху. Відкриваємо і дивимося. Приходить як дуже дорогий iPhone. Самий найдорожчий. Так, інструкція в нас є по комплекту. Монітор, будь ласка. Показую, як це все діло виглядає. Маємо ось такий монітор, який будемо цепляти на двері. Пізніше покажу, як це все діло організовано. По вигляду дуже якісна річ. Так, далі. По комплекту у нас йде саме вічко. Ось так виглядає вічко. Дивіться. Далі. Дроти, я так розумію, щоб підзаряджати. Мікро USB. Могли би вже дати Type-C. Ну, фіг з ним. І саме кріплення, щоб прикріпити це відеовічко до дверей. Спочатку покажу вам, як воно працює так, а потім вже підемо монтувати його на двері. Прикріпляємо вічко. Ось тут у нас є перемикач on-off. Ставимо в положення on. І все. І воно ще навіть говорить нам, уявляєте? Пояснюю, як підключити. Вмикаєте відеовічко. Затискаєте кнопку до того часу, поки вона не скаже «Reset». «Reset», все. Далі. Натискаєте плюсик, новий девайс. Заходите «Камера та блокування», розумний дверний дзвінок. Тут все підтверджуєте. Вводите пароль від Wi-Fi. Далі. Далі вона просить зісканувати QR-код. Там є стрілочка, чітко стрілочкою. Показуєте їй цей QR-код. По типу ніби сказала, що все вона побачила. Так, і зараз має сконектитись. Все, сконектилося. Бачите, все дуже швидко. Далі, тут ми можемо перейменувати і написати, що це у нас буде вічко. Вічко, окей. Завершено, завершено. І зараз, напевно, ми зможемо перейти. Да, ми вже можемо перейти і все бачити в телефоні. Ну, прикольно, прикольна штука. Тим паче показує тут у нас заряд батареї, якість HD. Зараз Петрович розбереться, як воно що, і розкаже. Заходимо в відеовічко, дивимося на швидкість підключення. Дуже хороша. Далі, по функціях, що тут є. Поки що на якість не дивимося, бо то, що... Тут все чорне і так показати вам дуже важко буде. Так, перевіряємо, як працює мікрофон. Мікрофон працює дуже чудово. І динамік. Раз, раз. Раз, раз, раз. Ну, також досить непогано. Тут ми постійно будемо бачити, наскільки відсотків у нас хороший Wi-Fi. Тут будемо бачити швидкість інтернету на даний час. Можемо ось так збільшувати. Хто там прийшов подивитися, можемо збільшувати ось тут. Вимикаю світло і дивимося, як воно буде бачити в суцільній темряві. Так, поки що дуже довго думає. Я вже зрозумів, що камера вночі не розрахована на далекій відстані. Вона буде бачити максимум 1.5 метра. Тобто цілком достатньо для того, щоб людина, яка прийшла, вона зазвичай стоїть прямо перед дверима. Імітуємо ситуацію, що людина прийшла і стоїть прямо перед дверима. Подивимося, наскільки вона круто буде бачити. Так, дуже довго перемикається. Ось, будь ласка, чітко вона бачить людину перед дверима. Прикріпити на двері також простіше простого. Викручуєте, викидаєте старе вічко, в той отвір вставляєте нове вічко, просовуєте ось цей шлейф і далі до бляшки прикручуєте то вічко. Тобто вкручуєте потім цю бляшку, насаджуєте. По комплекту є різні гвинти різного розміру, підбираєте по товщині дверей ваш розмір. Правда, тут в комплекті ще йшли шайбочки, але я чомусь їх не поставив. Вічко встановив, підключив, все працює. Не зайняло це багато часу. Єдиний нюанс, не можу до кінця засунути монітор через те, що двері подулися. Двері від забудовника, вони з часом подулися, стали ось такими горбами. І поки що буде так, для тесту, я думаю, що підійде. Показую, як воно, що. Там на дитячому майданчику граються дітки. Так що дивіться, наскільки все круто показує. Тобто хтось прийшов, ви собі підійшли, натиснули,
Подивилися. Ми бачили, як воно знімає вулицю, показую, як знімає приміщення. Я вам скажу, що якість картинки реально хороша за такі кошти. Тим паче, можна дивитися тут. Тут якість картинки в моніторі буде значно краща, ніж ми бачимо в дисплеї. Далі, по функціоналу. Функціонал трошечки погрався, я функціонал дійсно дуже класний. Якщо зайти от сюди, тут у нас є відстеження руху. Тобто, будь-яка людина, яка з'являлася в кадрі, воно одразу вам буде писати точну дату, час, коли вона з'явилася і так далі. Ось, будь ласка, Петрович власною персоною поробив вам декілька кадрів. Бачите? Все чудово. Все, як то кажуть, працює. Я не розумію, навіщо там ставити ту SD-карту, якщо все, воно вам буде приходити всі сповіщення в телефон. Ну, класна штука. За такі кошти, тим паче, можна її прив'язати до Google, Google Асистента, і вона, Google Асистент цей, вам все буде там розказувати. Прив'язуєте от сюди, бачите, тут в мене пише бойлер, підвал, вентиляція, реле, кухня і так далі. Прив'язуєте її сюди і потім кажете, окей, там Google чи як там, включи мені, і вона вам це все буде включати. Хотів показати вам, як вона буде працювати, коли вона вмонтована в двері, але там немає Wi-Fi, розумієте? Щоб показати, як працює, треба, щоб додаток був підключений до Wi-Fi і відеовічко було підключене до Wi-Fi. Тому це було зробити нереально, тому що на будівництві немає Wi-Fi, а якщо роздавати з телефона, воно так не працює. Тому що ось тут має бути підключене до інтернету. В принципі, штука класна. Я подивився, все чітко працює, так що кому треба, я його беру тако, вимикаю, спаковую сюди в коробочку, беру, звісно, що, як завжди, шоколадочку фірму Петровича кладу в коробочку, і кому треба, як то кажуть, забирайте. Петровичу великі вподобаючки, розказав, показав, і до побачення.